Южной Осетии грозит гуманитарная катастрофа из-за политики Москвы. Так считает президент Украины. Во второй день своего визита в Грузию Петр Порошенко посетил Цхинвальский район, где проходит линия разграничения с оккупированной РФ Южной Осетией. Порошенко отметил, что люди оказались за колючей проволокой, по одну сторону которой инвесторы, экономический рост, безвизовый режим и соглашение об ассоциации, а по другую – слезы и гуманитарная катастрофа. Подивіться в очі цих людей. Сльози, гуманітарна катастрофа. Ми бачимо ситуацію, коли люди не мають елементарних прав на медичну допомогу, на школу для своїх дітей, на кошти для існування. І головне, вони не мають жодної надії на те, що буде будь-який прогрес, поки там є Російська Федерація. І це дає нам ще більшу мотивацію рішуче боротися за відновлення територіальної цілісності Грузії і України. І ми будемо боротися, щоб ліквідувати ці колючі дроти. Дякую.